Здрасте, Ромави. Ме і тая Щегрина. Петя сірі шей, лея сірі унука. А велманде і Ярина, і у Янику ти тінен машина. Тінен воне машина, манде мене дадесте. І на одені лове, уже беш і трінчон. Меленка мав устранить, меленде дзвоню, меленде мангав, сарту менде найте один у саво рисума, один манді потрошки. Каце ту менде си, каце манді один. Воне дзілярде ман, мерня мама, мерні мама пурі, мерно дат фуро. Воне на один, мене дадесі лове, манді на одені лове. Меленде дзвоню, воне на лені трубки. Меленде приїжджала, де сміла. Мангавленде, воне на шен мандар. Мелен у час, що два часа ночі. А стара ващере, воне мандар гарадіо наспи. Меленде виїздила, кадай беш і трінчон, воне манді даже купі калове на один. Меленді пенав, сарту менді най, лове в саворе, один манді потрошки. І то один пена сперва мене маматі, мене даде силове, а тоді вже манді будете те один потрошки. Вони даже і кадай, вони лен, мелен дадесь перезвонила, вони пенен мене маматі, кай вони на одена, ні купі калове. Мене маматі пенде, вони на одена даже 10 копійок, поледуй в ураля, маді в ужіле лове. Мелен остраняю, лияне кос, пелести кирдя пенен, і Ярина, вони десь міла жувен. Мелен остраняю, каленця ти нахан, ти напін, касте воне зажана, касте воне будуть і пхірен, і кодалаве настрамляні, і коленця буде общаться, коленця буде тепіл, ти хал, і кодала страмляні. Буд ме злава в страму, кала воне, злена, одена ме ділове, а тоді ме пеленде в страму злава. А кадя ме пеленде на злава в страму до послєднього, кай воне ні коленця, ти нахал і ти напіл. Та ме бахтале, сестеру мали.